Глухівська громада на Сумщині з перших днів Великої війни живе під звуки канонади. То ближче, то далі від кордону розриваються снаряди. Більше молодіж повіжджала. Бачимо і ракети, і шахедів бачимо. Усе. І бачимо, і чуємо все. Тут так, що близько, десь 10 кілометрів відсюди до кордону нам, як кажуть. Як тільки сирена, і думаєш, яке, що куди воно попаде. Не раз жителів атакували бомбами та ракетами. Постраждалих було і людей багато, тому що це був вечір. От, люди були вдома, хто відпочивав вже, хто займався своїми справами. Із постраждалих, тих, що бачили ми зразу після прибуття на місце, це були діти, дві дівчинки. Та чоловік і жінка. Два будинки зруйновані повністю, відновлені не підлягають. І дуже багато будинків пошкоджено. Ось і знову тривога. Повітряна тривога, всі укриття. Рятувальники теж дослухаються. За укриття у них підвал. Приміщення утеплили та обладнали. Тепер тут справжня кімната відпочинку. Щоденно буває по декілька разів на добу. Попередня чергова зміна тут відпочивала всю ніч. Поки є час, хлопці перевіряють аптечки. Тепер вони є у кожного, як і у бійців на фронті. Там, де ми виїжджаємо на виклики, не завжди є можливість дістатися швидкій медичній допомозі. Були навіть випадки, коли швидка медична допомога чекала, поки постраждалого винесуть 3 години. Тобто, а за 3 години людина може загинути. Пригадують, як у страшному лютому тут були голі стіни та підлога. І сирена не працювала, тож самі сповіщали жителів. Дзвонили диспетчера, що є загроза, дійсно пройдіть в укриття. Але ж цивільне населення цього не знало. І тому бігали, стучали у двері, попереджали людей, що так. В 2022-му поруч із Глуховом дорогою на Київ рухалися величезні колони ворожої техніки. Були й бойові сутички. Окупанти хаотично розстрілювали всіх навкруги. Тоді під вогонь потрапив і рятувальник. Дуже так засмутило нас і до люті роздратувало перший день, коли орки вже йшли по Києво-Московській трасі. Загинув наш співробітник, молодий хлопець. Лишилося 2 дітей, жінка, батьки. Вони його просто розстріляли і все. Ні за що. Хлопець їхав на роботу. Тоді кожен виїзд команди ДСНСівців був сповнений ризиків. Трошки була така нерозбіріха. Їхати, не їхати, як їхати, маячки включати, не включати, сирену включати, не включати. Після деокупації області росіяни почали інтенсивно обстрілювати район. Більше, ті населені пункти, які ближче к кордону регулярно. Прильоти, осколки, гради, торчат прямо по центру дороги, йому от влетів снаряд, не взорвався, стоїть, відмічаю. Це часто, чуть ли не кожного тижня. Вночі доводиться добиратися до місць буквально навпомацки, бо дороги уздовж кордону заміновані, а світло вимкнене. В нічний час нічого ми не бачимо, що там лежить, що там було. Заміновані всі обочини, так скажемо, з'їжджати, наражати на небезпеку наших працівників і самого себе, і транспортний засіб, ми не маємо права. А росіяни наче того й чекають. Щойно рятувальники починають працювати, відкривають повторний обстріл. Автомобіль ви чули, як робить. Якщо подаєш воду, він ще в рази більш гучніше. І тому не чутно, де що, чи летить воно, чи не летить, ми робимо свою справу. Коли ми їздимо на все, що пов'язано з обстрілом або після обстрілу, ми не знаємо, що там чекати. Ми зараз також аналізуємо пожежі, всі, які виникають після обстрілів, і багато з них супроводжуються повторними обстрілами. Щоб противник дуже підло діє і наш особовий склад постійно під загрозою. Та найбільший страх кожного рятувальника – почути у виклику власну адресу. Особливо, коли по місту обстріл, то дуже переживаєш. Намагаєшся в проміжутках часу
зателефонувати додому, або попередити, або хоча б дізнатися, голоса почути, що все добре. Так ледь не трапилося з Максимом. В районі, де він мешкає, вибухом зрівняло із землею будинок подружжя пенсіонерів. Як тільки ми приїхали, було таке враження, що вони там. Але якимсь чудом вони були в сховищі. Хтось їх туди покликав. І це був, скажімо так, останній снаряд у цього обстрілу. І вони сиділи, не хотіли йти, поки сусіди, воно що вибухи ближче, ближче, поки сусіди їх не заставили піти в підвал. І тільки вони спустилися, це потім нам розповідають, і приліт до їхнього будинку. Пожежники прибули саме вчасно, аби врятувати від вогню кілька осель. Якщо б були в хаті, вони там не вижили. Воно снаряд прямо в хату прийшов. Десь разів 10 стріляли, тому що на сусідній вулиці хата постраждала. Потім лінію перебило. І десь ще отут по трасі було. А для Дмитра рідна адреса залишилася за межею фронту. Його пожежна частина була в Соледарі. Колеги тепер розкидані по всій країні. На місяць через кожні два повертаються служити на Донеччину. Моє село знаходиться, виходить, від Солідара, де 15 кілометрів. Мені видно, ну, з міста Сіверське, його видно фактично. Ну, видно, як воюють, піднімається все. Ми знаємо, що там нема вже нічого, там фактично одні руїни залишилися. Всі ці чоловіки свідомо обрали професію, що пов'язана з ризиком та, головне, порятунком. Вони залишаються їй вірними і зараз, коли в Україні війна. Молодці в тому, що жоден із них за період повномасштабного вторгнення не змінив своєї думки про службу, що кожен залишився на своєму місці та виконує свої посадові обов'язки. Юлія Зайцева, Олександр Фурчун, Сумська область, Інтер, марафон «Єдині новини».